Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в черговому випуску «Політичного кварталу» з вами Олексій Гарань, науковий директор Фонду демократичні ініціативи і професор Києво-Могилянської академії. І сьогодні я хотів би з вами поділитися результатами опитування, яке ми представили 4 лютого. Опитування це присвячено протестам, протестним настроям в Україні і захід був присвячений пам'яті Ірини Еріківни Бекешкіни, нашого директора, яка рік тому пішла з життя, на жаль, передчасно. Але саме 4 лютого її день народження, вона багато займалася дослідженням саме протестів. Ви знаєте, що екзит пол демократичних ініціатив у 2004 році став одним із поштовхів до помаранчевої революції, тому що саме наш консорціум соціологічний за нашою участю показав фальсифікації на користь Януковича. Тож, я думаю, якраз в день її народження ми і вирішили поговорити про протестні настрої в Україні. Під час цього заходу я поставив питання всім присутнім експертам, тому що це питання поставили нам в електронній анкеті. І питання було таке, чи можна назвати вибори президента 2019 року електоральним майданом, і може це і був так званий третій майдан, про який дуже багато говорили і продовжують говорити. І одностайна відповідь експертів полягала в тому, що ні, вибори 2019 року не можна називати електоральним майданом. Чому? Тому що коли ми говоримо про перший і другий майдан, це, власне, позаінституційні явища. Явища поза межами існуючих інститутів, бо відбувався дрейф влади до авторитаризму і в 2004-му, і в 2014-му роках. У громадян не було інших засобів тиску на владу, і вони змушені були вийти на Майдан з масовим протестом. Натомість в 2019 році відбулися вибори, як це передбачено було в Конституції, створені для цього всі умови, і демократичним шляхом поміняли Порошенка на Зеленського. Так? Тому назвати це електоральним Майданом не можна. Але розмови про Майдан йдуть постійно. І от ми, власне, проаналізували, які ж є протестні настрої. Виявилося, що 28% українців готові виходити на протести. Це дуже велика цифра, дуже велика цифра. При цьому ми маємо розуміти, що коли люди говорять, що вони вийдуть на протести, це зовсім не означає, що вони вийдуть. Але навіть якщо ми зробимо цю цифру вдвічі меншою, то все одно це дуже великий відсоток. Це свідчить про готовність протестувати. Але чи буде це Майданом? І от ми запитали у людей, що ж може їх спонукати до масових протестів. І виявляється, що на першому місці йдуть соціально-економічні питання. Це закриття підприємств майже 40%, це погіршення медичного обслуговування, введення платних медичних послуг 35% і стільки ж підвищення тарифів на комунальні послуги. Скажімо, незгода з рішеннями влади щодо умов миру на Донбасі лише 5%. Корупційні скандали 11%, злочини правоохоронців вже вище, це 17%, але все одно це на 35-40%, коли ми говоримо про соціально-економічні питання. Знову ж таки, давайте згадаємо, що і перший, і другий Майдан – це не були соціально-економічні протести. Люди виходили на захист інших цінностей, цінностей справедливості. У 2004 році за демократичні вибори проти фальсифікацій, і в 2014 році навіть не за євроінтеграцію. Другий Майдан розпочався, фактично став масовим, саме тоді, коли побили студентів. І от тоді люди вийшли, тому що вони вийшли за справедливість. Поки що ми бачимо, що більшість людей якби не готова виходити за ці цінності. Чи означає це, що в разі порушень наступу на демократичні права, узурпацію влади, капітулянські рішення по Донбасу, спричинять Майдан чи не спричинять? Знову ж таки, вертаємося до нашої попередньої тези, що насправді тригер, тобто те, що запускає ці протести, воно може бути зовсім несподіваним. І
Хай це буде, скажімо, 10%, які вийдуть протестувати, але цього буде достатньо, щоб запустити масові протести. Тому на загал є таке висловлювання, що революції ніхто не передбачає, не може передбачити, коли вони відбудуться. А от коли вони відбудуться, то всі кажуть, що вони були неминучими. І дійсно це так. Тобто політика – це не є 2 на 2, де дорівнює 4. Завжди є безліч різних варіантів. Ми не знаємо, коли може відбутися якийсь тригер, який запустить масові протести. Але при цьому більшість українців все-таки насправді віддають перевагу таким участям, таким формам тиску на владу, як участь у мітингах і демонстраціях 25% і привернення уваги з ЗМІ, це 26%. Тобто насильницькі дії, як спосіб тиску на владу, лише 3%. Зайняття адміністративних будівель – 3%. Блокування доріг – 7%. Це говорить про те, що українці здатні на протест, але не доводьте їх до таких форм. Краще використовувати ці інституційні засоби, які у нас є, і краще не провокувати людей на те, що відбувся новий Майдан. З вами був Олексій Гарань, і до нових зустрічей у політичному кварталі.